На студія повернулася невдовзі Ольга Голодова про дослідження, яке показало, Україна має найвищу стійкість до дезінформації Росії, Китаю серед 10 країн. І далі розвінчуємо фейки. У соцмережах з'явилася інформація, що нібито над Одесою зосередилася хмара отруйного сірчистого газу. Екологи заспокоюють – це фейк. До речі, ця інформація з'явилася у зв'язку з тим, що місяць на Канарах, на острові Ла-Пальма, вивергається вулкан. От нібито аж звідти до Одеси нам цю хвилю газу принесло. Щодо розвінчування фейків, відповідний пост виклав у соцмережі ректор Одеського екологічного університету Сергій Степаненко. Він додав фото просторового розподілу СО2 над Європою на 2 годину ночі від Європейської служби моніторингу навколишнього середовища. Концентрація СО2 мінімальна біля поверхні землі, і побоюватися варто скоріше вихлопів з безлічі авто на дорогах Одеси, ніж від виверження вулкану на Канарах, написав Сергій Степаненко. Долучаємо до розмови його колегу Юрія Геращенка. Юрій, вітаю вас. Да, добрий день. Добрий. Ну що ж, заспокойте нас, будь ласочка, чи треба нам сьогодні сидіти у приміщеннях до вечора, як закликають у багатьох телеграм-каналах? Ну, я познайомився з тим сообщенням, яке розмістив Степаненко. Я скажу, що я з ним согласен. Дело в тому, що судя по карте и судя по тем данным, которые удалось узнать у лаборатории наших сегодняшних, в общем-то, действительно переживать нечего. Гораздо больше концентрация не снаружи приходит, а поднимается от нашего автотранспорта. Причем именно это и есть причиной, что наш город попадает в тройку, пятерку, обычно самых загрязненных городов. Потому что именно автотранспорт у нас больше всего наносит такого загрязнения. Ну а то, что движется оттуда, оно на других высотах и совершенно уже в распыленных концентрациях, по крайней мере, исходя из той информации, которая имеется сегодня у меня на руках. Угу. Ну що ж, гуляти можна, а ще й вітер, який сьогодні розігрався, може додавати оптимізму, бо розвіє, так, напевно, будь-які речовини, які підіймаються знизу або прилітають з інших країв. Юрій, чи вивчали ви питання, звідки могла взагалі-то з'явитися інформація, бо в телеграм-каналах викладають світлини і відео, на яких видно, що саме над Україною, над Одесою, така от хмара, насправді, такого червоного яскравого кольору. Що це за джерело? Звідки взяли це відео? Ну, значить, таке джерело мені неізвісно. Я знаю, що мені прийшло це смс на Viber від моїх знайомих, а їм прийшло від їх знайомих. Тобто, якась розсилка, а начало не знаю, откуда. Но дійсно, от таким образом розпространяють. Но, как бы, почему именно это взволновало, не знаю. Вот, но знаю то, что у нас нету нормальной сегодня службы МЧС и вообще, как раньше было, гражданская оборона, если помните, и что постоянно отслеживалось. Поэтому ни у кого, в общем-то, и спросить. Нет постоянного мониторинга, о чем я уже неоднократно говорил, что надо вести такую службу, чтобы постоянно проверяли, что делается, и где-то информировали. Потому что действительно, когда у нас где-то что-то может появиться в воздухе, вы помните те запахи, которые резко накрывали город, и потом искали везде, и что, и не могли понять. Я думаю, что это сигнал к тому, что такая служба должна финансироваться и быть. Погоджуюся з вами, і якщо поки що такої служби немає, принаймні можна було б інтенсифікувати роботу, ну, наприклад, департаменту екології міського. Дякую за включення. Юрій Геращенко, еколог, був на зв'язку. Гуляти можна, але обережно, бо валяться дерева. За останніми даними, вже близько 30 дерев та стовбурів та гілок – впали на, у тому числі на авто, до речі, є постраждалі, тому бути дуже-дуже обережні і автівки залишаєте у безпечних місцях.